Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, початок нового тижня. Розпочинаємо ми свою працю, верніше, я вже розпочав її в половині першого. Зараз уже половина другого. Зробив я всього-навсього два замовлення. Це там за 67 гривень, коротше, якусь почти мінімалочку по 838. І також по 838 була поїздка на 244 гривні. 4 точки зупинки, купа простою, коротше, потім попав я в село Пирогова. І звідти трошечки посидів минут 5-10, нічого не було з самого села Пирогова. І я, коротше, взяв ось таке замовлення з Веломотор, доставочку в кафе KFC. Значить, тематика сьогоднішнього відео буде праця чисто по 838, народ. Подивимося, що, чого вартий цей агрегатор в розрізі там 6 годин праці тільки по ньому. Тобто будемо включати повністю всі функції його, тобто це доїзд, там зефіра по магніту, коротше, все будемо використовувати чисто для праці по цьому агрегатору. Веломотор, блін. Це я що, виходить, пропустив, коротше, поворот на цей веломотор. Оу, щіт, як це задовбало. Надо було повернути тут, де маршрутки стоять, а я не повернув. Тепер треба їхати на розворот, аж наверх. Капець. Так, да, доброго дня. Я приїхав забрати доставку. А це так. Там, де оця башня, виходить, будівля, так? Так, так, так. Ви на території? На територію заїхав. О, хорошо, я вже туди спускаюся. Добре, зараз. Така прям як башня, поняли? Типа будівля. Тут колись там точили головки, вроді би щось таке, коротше, робили. Ну тут, мабуть, багато чого роблять. Не знаю. Коротше, ми будемо на виїзді з цієї території стояти. 500 днів зарядочку. Одну зарядочку другу. Встав на Пирогова, щоб зарядити, не зарядити, а набрати водички, а там не працює купюроприйомник, тупо заліплено скотчем. Набираємо пасажира. Алло? Так, да, доброго дня. А там вже пішов хлопчик до вас. То це що, на вихід з цього, з мегамола зі сторони KFC? Так, да, десь там, де зручно, зупиніться на аварійку, він забере одразу. Ага, поняв, хорошо. Дякую. Пацки на моциках. Це добре, що там вже хтось прийшов зустрічати. А в нас є наступне замовлення з 600-річчя 9В. Це трошки далі, виходить, по дорозі. Ну, класно, класно. На клініку Формоза на Зодчих 18. І це замовлення по безналу за 73 гривні. Невеличкий КОФ 1.6. Верніше, не 1.6, а 1.06. Да, ну, класно, класно. Не потрібно, каже.
Не потрібно, то не потрібно. Коротше, за цих, так, плюс 5. За цих 3 замовлення у нас 14 гривень чаюшки. Ну, там, типу, 67 було, ставили 70, типу, ставили 3 гривні. Там 6 гривень, коротше, плюс тільки що 5, 14 гривень у нас уже є чаюшки. Ми підраховуємо чаюшку на 8,38, тому що тут здебільшого оплата готівкою. І через це мені цікаво. Ну, наступний заказ то не готівкою. Це вже таке діло. Хорошо, забираємо пасів. Ну, тут дещо така заплутана історія вийшла. Під'їзд 3 написано. О, а це та тачка, пацан. Я ж вам вчора про неї говорив. Поняли? В якої ззаді, коротше, колесо на виворіт стало. Це вона тут постояла на цьому. На Липовецькій чи де вона стояла. А її вже сюди пригнали. Приколдес. Третій під'їзд цього будинку, непонятно де він. Чи він тут, чи не він не тут. Я нажав на місці, бо тут будинок виходить такий, поняли? Типу буквою П. І можливо третій під'їзд десь він і тут є. Але нікого не бачу, щоб хтось виходив. Ну, хтось бачу, виходить. Куча людей виходить, коротше, а хто з них мої, то Бог їх знає. Повеземо їх на зочих, там буде видно. Вовремя. Доброго дня. Доброго дня. Блін, чи тут є дорога? Ні, лучше давайте не будемо ризикувати. Шламбаум стоїть, ну і в баню. Коротше, пацики на моциках, на Подільському перехресті жорстка пробка, через те, що не працює світлофор. І я, коротше, ще взяв, умудрився. Замовлення на Барбару. Тільки що я проїжджав з Константина Василенка. У мене там другорядна пробка здоровезна, коротше, щоб проїхати прямо. Ну це ще півбіди. А зараз я візьму цих пасажирів і ми будемо їхати наліво туди, в бік електромережі. Тобто знову з другорядної та ще й наліво, коротше. А потім уже звідти ми будемо рухатись по головній, але вже знизу до верху. Коротше, прикольно так. Не хотілося мені такі замовлення брати, але ну, як вийшло, виходить. Добрий день. Набрав водички, трошки посидів, і прийшло нам замовлення ось таке по 838 з Тимофіївської 4. О, комфорт даже був якийсь з ковчиком. Ну, по магніту прийшло з кофом 1.05 за 78 гривень на Родіона Скалєцького поїдемо. Ви мені кажете, включай Waze, включай Waze. Я тільки що попробував включити Waze, коротше. Ну, дивіться як. Зараз протестуємо. Невеличкий тест зробимо. Значить, включаємо Тимофіївська 4 по Google карті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, я за 5 секунд бачу повністю куди їхати. Все, понажимав всі кнопки. Тепер давайте налаштування навігатора, включимо Waze. Замовлення активні. Все, починаємо
тестувати Waze. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість секунд. Ну, навіть сім до повного відкриття от цього маршруту. Тобто Google швидше працює. І плюс я до нього привик. Колись я відвик від Waze, раніше включав Waze, того, що Google довго дуплив, чихлив, тормозив. Зараз Google працює чітко. Ну, то, що водить, звісно, буває печальновато. Waze в цьому плані трошки краще. Але скажу вам так, що, в принципі, коли я працюю в рідному місті, в Вінниці, то мені, по суті, навігатор і не потрібен, знаєте, так. Ну, потрібен. От зараз, наприклад, я не знаю, які там цифри будинку. Але якщо, наприклад, там у мене замовлення на тяжик, наприклад, там, з Вишеньки, то мені не треба ніякий навігатор, щоб поняти, куди мені весь маршрут по місту їхати, розумієте? А навігатор потрібен вже в кінці, коли я заїжджаю в двір, побачити, який будинок там і так далі. А для цього, в принципі, Google і так згодиться. Так само і всі остальні внутрішні навігатори Болта, наприклад, там і ще там Uber і так далі. 838 немає внутрішнього навігатора хорошого. Так само і в цьому, в уклоні немає. Через це приходиться запускати хоча б Google навігацію. Тобто не обов'язково. І якби була б хоча б така, як в Болта, навігація в всіх остальних агрегаторах, все. Якби сторонні навігатори не нужні були мені для Вінниці. Тут ДТПшка якась случилась. Бачите, вон. Не знаю, чи вам видно. Коротше, всі машини об'їжджають через праву сторону, бо там якийсь мусоровоз чи що влупив спринтера. Чи спринтер влупив його, коротше, перекрита повністю дорога. І всі об'їжджають округ. Ну, типа там, по окружній дорозі є там така можливість об'їхати. І я заїжджав також, була пробка. І зараз на виїзд теж буде пробка. Ну, хоча б звідси ми вже втечемо. А світлофорик я вертався на цьому, на Поділлі вже були, включили. Так що там чотенько за один раз повернув і поїхав. Висадив людей, 78 було до сплати, 2 гривні чаю оказалось. Наступний заказик є. Я прям по доїзду нічого не взяв, я ставлю 700 метрів радіус, поняли? Ну не радіус, а тут типу дистанція до наступного замовлення. І появляється в ефірі 800 метрів дистанція до пасажира. Так-то ось до 2 кілометрів просто куча заказів є. Загалом на 838 зараз 24 замовлення. Це, нагадую, такий півтретього типу дня, понеділок. І 800 метрів прийшлось взяти руками з Марії Вольгемут на автовокзал Центральний. Невеличкий ков, тут 1.05 за 74 гривні. Якийсь, як він називається, готель «Урожай» називається. Не знаю, як туди приїхати. Через Марії Вольгемут, напевно, направо там, типа як до Харвеста. Чи що? Да, скоріше всього так. Розраховуватись на карту? Да. Висадив пасажирку.
що це вона казала? А, це не вона казала, це, коротше, пасажирка, яка їхала зі мною на вокзал, а потім з вокзала одразу же по магніту прийшло в мені заказик, ну, типа, з вокзала, але перед вокзалом там є друкарня чи що воно, коротше, і прийшлося розвернутися і, типа, трошечки в спину поїхати. Так от, та пасажирка попросила скинути на карту. І цей. І розпитувала, вона, коротше, сама приїхала з Харкова. Розпитувала мене про Вінницю, там, коротше, про то, про сьо, про то, якесь там в кінці Соборної перед мостом заброшене здання. Обмальоване, побите, коротше, нікому не нужне. Що дійсно там, щось таке, коротше, можна було б нормально зачудити, там якийсь ЗАГС чи ще щось. Я в вінницьких пабліках в інстаграмі бачив якусь таку інфу з предложеннями, що там можна було б зробити. Я ще пам'ятаю, колись в школі, коли вчився, нас автобусом прям возили в той район, верніше, в те здання, там, коротше, приїжджали, були з другого міста якісь, типа, дельфіни, акули, дельфіни, всяка така, коротше, фігня. І ми дивилися на цих дельфінів, коротше, як там вони плавають разом з людьми, коротше, там такий здоровий, типа, прозрачний басейн. І ми бачили, як вони там, типа, плавають внутрі. Так. А нам наступний заказ, коротше, аж на... Це ж можна проїхати, да? По суті, зараз. Наступний заказ на Козацький стан. З цього кладовища, куди ми зараз їдемо, на Козацький стан. Алло. Ми вже їдемо додому. Ну... То ви вже що, прям їдете чи збираєтесь їхати? Ні, ми вже прям сидимо в автобусі. А, ну таке. Я не збираюсь ще, бо... Коли треба набирати, щоб ти не забув завезти картошку? 6 часов вечора. Хорошо. Окей, давай. Давай. Так, це ж я сюди їду, да? Ну да. Десь тут мають вже бути мої пасажири, по суті. Добрий день. Повертаюся я з Козацького стану. Така, звісно, жіночка цікава вийшла. Блін, не можу закрити замовлення, представляєте? Треба дзвонити диспетчером. Каже, а ви ж мене чекаєте, да? Я кажу, в смислі чекаю. Вона каже, а що вам диспетчера не сказали? Я кажу, ну написано тут, що можливе продовження, але ж ми не продовжили. Вона така, ну то ви мене півчаса чекаєте, каже, а потім їдемо назад. Я кажу, ні, нема такого, ви що? Добрий день. Добрий день. А закрийте замовлення, бо я щось не можу його закрити. Оце кладовище підлісне? Да, да. Хочемо Козацький стан, ви змін завершили, нам все добре, до побачення. Дякую. От такі діла. А наступний заказ у нас з АЗС ОКО з Хмельницького шосе. Написано, що люди вже на заправці. До подачі пише 10 минут. Викликали з звичайного, ну, просто дзвінком, так що треба набирати, казати, що я вже зараз піду. 25:37. А то пише 10 минут щодо подачі. Я взагалі писав у 15 тільки що. Алло. Доброго дня. Доброго. А я вже під'їхав на ОКО на заправку. Ну бачиш, що бус розгружається. Да. От, під'їжджай сюди. Хорошо. Thank you.
Не впаде. Давай чим десь там. Чим дуренче будемо. Ага. Ні. Ці шнури ваші, щоб я не зацепив. Що? Шнури, щоб не... Ну, все нормально. Такий якийсь знайомий дядько, десь я його бачив, коротше. Напишіть в коментарях, хто це. Голос нього такий знайомий теж. Так, у нас є замовлення. В стрижавку. Ну, не в стрижавку, а типу... В наступне село за Стрижавкою, Лаврівку, за 200 гривень ми поїдемо туди. Того, що, друзі, по-перше, я голодний, хочу поїсти, перекусити. Зараз на годиннику вже практично 4-та година дня. Працюємо ми з 12:30. Скільки це пройшло часу? Півдругого, півтретього, півчетвертого. Ну, типа, 3,5 часа покатались. Да, це супер мало для того, щоб тікати додому, але на перекур можна було б, в принципі, втікти, що я і зроблю. І друга причина є ще, крім цієї, що я голодний, це мав я сьогодні з дому картошку завести там в центр Стрижавки, я її з дому забрав, а от викласти я її не виклав. Получається, картошка ця, возю я її зараз з собою в багажнику, вона, ну, щоб їй, короче, жопа не случилася, і плюс людина очікує цю картошку, і от я шукав, чекав якийсь заказ на Стрижавку, і він, в принципі, мені трапився. Так що, от так. За 200 гривень, в принципі, нормально, я думаю. Блін, наведіть якісь лінії чи що, я не знаю. Ну дивіться, пішохідний переход начебто, ну ніхіра не видно. Це якийсь треш, блін. Ладно, забираємо людей, шоруємо. Відвіз хлопчину, ми зараз в Лаврівці. І таким показовим, в принципі, може бути те, що... Це що таке Jazz Motors? А, ну це в місто обратно. Так, хорошо. Вийдемо ми з пошуку. Ні по чому я не працював, окрім 838. Можна сказати, що в принципі пройшло 4 години. Ну там 10 хвилин це не враховується. Можна підвести підсумки за 4 хвилини. Так як я сьогодні в Стрижавці. Раніше зараз в Стрижавці остаюсь. Бог його знає, чи виїду я, чи не виїду, бо є деякі справи на 6 годин. Можливо, після 7 я вискочу на вечірній такий, ну, типу, вечірні покатушки. Якщо ні, то ні. Якщо да, то да. В будь-якому випадку, ми знаємо, що за 4 години в зимній період часу получалося у нас 1000 гривень приблизно, плюс-мінус. Як показує практика, більше мінус, ніж плюс. Тобто десь 950, 980, ну коротше, так, не більше, ніж 1000 за 4 години. Зараз, коли робота пішла, давайте глянемо, що в нас вийшло за 4 години. Значить, статистика. 1151 гривня. І тут чаюхи 40 гривень. Ну, коротше, 1200 гривень вийшло у нас. В принципі, як і торік. В літній час, коли були кофи, коли була робота, вийшло порядка 4 години 1200 гривень приблизно. Так,
без промки, це трошки маловато, як для праці на оренді. Так що 100% треба виїжджати ще раз. А чи вийде в мене чи ні, я ж кажу, не знаю. Бо тому що, якщо рахувати кілометраж, там оцього все, то давайте порахуємо. Значить, я записував, скільки я виїжджав і який був кілометраж, давайте подивимося. Значить, 12.20 я виїжджав, а, ну якраз зараз 16.20, тобто якраз рівнесенько 4 години. Кілометраж був 229, зараз 307, 307 мінус 229. Тобто проїхав я 78 кілометрів, множим на 2,2, получаємо 170 гривень. Давайте подивимося, чисті кошти в нас 1151 мінус 161 комісії. Чисті кошти в нас вийшло 990, з яких ми мінусуємо цих 180 гривень і получаємо 810 гривень чистих коштів. Від них ще мінусуємо оренду. В принципі, за 400 гривень сьогодні ми попрацювали. Но це мало. Бо я тільки 300 зранку Світі дав, там на щось їй треба було, так що треба буде ще поїхати в місто разочок ввечері. От така праця, якщо вийду, друзі, то буде продовження цього ролику, якщо ні, то вже до завтра, виходить. Окей?